А у нас на льоду теж представники Росії Наталія Мішкутюнок і Артур Дмитрієв. Композиції не менш ліричне питання від представників Росії Наталії Мішкутюнок і Артура. А ти напередж за свою любительську кар'єру саме в такому складі Дмитрій Мішкутюнок виграли Олімпійські ігри, стали срібними призерами Олімпійських ігор, а також на їхньому рахунку два титули чемпіонів світу. Оцінки 9,8 усі, і лише одна була 9,9. І вони тепер чекають, як виступлять їхні суперники.